Добрий день, дорогі глядачі! Напевно, важко знайти людину, яка не любить неділю. Для нас це не тільки бажаний вихідний, а й чудова можливість зустрітися, поспілкуватися з родиною, відвідати друзів, які давно вже запрошують у гості. І саме у неділю всі збираються за святковим столом, щоб віншувати іменинників, ювілярів, молодят, винуватців професійних дат. Тож відпочиваємо і тілом, і душею. І не забувайте, що ми можемо зробити цей відпочинок удвічі приємнішим. Долучайтеся до створення програми «Вітаємо піснею» і отримуйте від цього задоволення. За традицією, на старті вшанування іменинників. На Івано-Франківщині, у стародавньому містечку Рогатин, мешкає Надія Микитівна Зелик. Жінка, яку рідні, друзі та знайомі шанобливо називають «наша швидка допомога». Чимало свого часу вона приділяє вирішенню проблем, іноді навіть незнайомих людей. Допомагає іншим і порадою, і ділом. Робить це з великим задоволенням, як то кажуть, з велінням серця. Тому й обирали її люди депутатом міської ради аж 3 скликань. Напевно, призначення у Надії Микитівни на землі таке – дарувати надію та радість навколишнім. І нині навіть її 60 років не стають на заваді. Вона повна енергії та оптимізму. Можливо, секрет її невичерпної доброти криється у родинних традиціях. Адже народилась ювілярка у багатодітній сім'ї, у якій зростали ще 10 братиків і сестричок. Нині вона берегиня власного родинного вогнища і є мудрою наставницею для 2 внуків. Учора Надія Микитівна відсвяткувала своє 60-річчя. До цієї прекрасної дати додалася ще одна. 41 рік вони з коханим чоловіком крокують разом життєвою стежиною. Виросла донька Оксана, народилися внуки. Хоча мешкають вони далеко від рідного дому, в Ужгороді. Безперечно, в день свого ювілею Надія Микитівна почула чимало щирих слів любові та поваги від рідних та близьких людей. А нині телевітання їй адресує донечка Оксана з родиною. Від усього серця вони зичать вам завжди залишатися такою ж красивою, мудрою, енергійною та оптимістичною. Щоб усі добрі діла поверталися до вас сторицею, руки не знали втоми, а у серці не було місця для смутку та розчарувань. Радості і тільки радості на кожен день вам! Утіхи від рідних, насолоди від життя, сил, натхнення та міцного здоров'я. Нехай ваша життєва дорога буде встелена щедрими Божими благословіннями.